На даний час слідством опрацьовується кілька версій вчинення даного злочину. У провадженні виконаний великий обсяг роботи, допитана значна кількість свідків, призначено дуже багато експертиз. Тривають на даний час ці експертизи, тривають перевірки управління праці, управління Державної архітектурно-будівельної інспекції в області. Деякі результати перевірок вже до нас надходять. Ми вивчаємо матеріали кримінального провадження. Воно перебуває в прокуратурі області на постійному контролі. Щоденно о 19:00 по даному кримінальному провадженню ми проводимо заслуховування, вивчаємо, які слідчі дії проведені, які ще необхідно провести. І найближчий час, я думаю, до кінця даного тижня, можливо, трошки пізніше, ми будемо вивчати дане провадження на рахунок надання юридичної оцінки діям причетних до вказаного провадження осіб. Фігурантами провадження яка кількість осіб? Багато. Тих, які у нас потенційні підозрювані, я вже можу вам сказати, після того, як людям будуть оголошені підозри про вчинення того чи іншого кримінального провадження. Наберіться трошки терпіння, я думаю, найближчий тиждень, максимум два, ми вже будемо приймати дані рішення, оголошувати винним особам про підозри вчинення злочину. Тиску ні на мене, чи на процесуальних керівників інших, чи на слідчих ніким не здійснюється. Тому про замовність я вам зразу кажу, що це чисто видумки тієї людини, яка про них говорить. Слідство відбувається дуже об'єктивно і ніяких підстав і не може бути, щоб воно проводилось необ'єктивно. Що на рахунок допитів, це все таємниця досудового розслідування. Після того, як буде оголошена підозра, буде направлено кримінальне провадження до суду, воно буде направлено до суду в найближчий час. Тоді я вже зможу вам відповісти на ці всі питання. Вивчається питання щодо внесення заходів представницького, вжиття заходів представницького характеру для внесення позову для заборони будівництва і припинення незаконного будівництва на даній вулиці. А у зв'язку з чим? Тобто це була перевірка ДАБІ, яка встановила? Що... Перевірка ДАБІ на даний момент триває ще. У них термін до четверга цього, якщо я не помиляюсь, вони мають дати нам висновок і вже, я думаю, буде заявлений позов. Давайте ми не будемо вглублятися в ті речі, прізвища і таке інше. Я вам повідомив основні обставини і ставлю вас до відома, що в найближчий час буде повідомлення про підозри фігурантам даного кримінального провадження, як ви їх називаєте, фігурантам. Можна ще запитання? Якщо експертиза встановить, що в автомобілі Бабата таки перевозили тіло Артвінського, за якою статтею Кримінального кодексу тоді звинувачення буде? Я вам всі статті Кримінального кодексу тільки що назвав. Давайте ми не будемо наперед бабити, не бабити, тільки що ж домовились вам. Ні, ну просто це там йдеться, якщо я пам'ятаю, наскільки умисне вбивство. Це не умисне вбивство, буде переховання. Це буде приховування злочин, це частина перша статті 396. Іншу кваліфікацію ми будемо визначатися тільки після того, коли зберемо всі докази. Тоді ми вже об'єктивну сторону будемо дивитися, що ми маємо. В рамках даного кримінального провадження. Величезний обсяг роботи проведений. Кажу, в найближчий час ми виходимо на фінішний промін. Приймемо остаточне кінцеве процесуальне рішення.